Від 10-ї на Соборній починають збиратись люди із квітами та портретами. Охорону громадського порядку здійснює патрульна поліція, поліція особливого призначення та Нацгвардія. Українці, присоединяйтесь в колоні! Присоединяйтесь, не будьте хохлами, моя хата з краю! Уважаемые николаевцы, в этой колонии идут люди, несущие портреты героев ольшанцев. Это те герои, которые отдали жизнь за нашу победу. На учасниках акції цього року червоні стрічки із написом «9 мая КПУ». Серед колони поліція помітила чоловіка із забороненою законом про декомунізацію символікою. Чоловік не прислухався до зауваження і не зняв заборонену символіку на прохання правоохоронців. Хода продовжилась. Колона із різноманітною символікою та гаслами рухається у напрямку пам'ятника ольшанцям, аби покласти квіти. Портрети героїв ольшанців, похоронених у нас в городі Леніна. На 11:30 було анонсовано ще одну акцію – ходу безсмертного полку. У цей час на розі проспекту Центрального та вулиці Соборної почали збиратись люди, а кількість правоохоронців збільшилась. На портреті в руках однієї з жінок заборонена символіка. Це гвардійська ленточка 384-го. Ви не заберете ленточку, вона приклеєна. Ні, вона приклеєна. Постыдились, ольшанцы, герои Советского Союза. Против ольшанцев ничего не имеют. Надо было не клеить. Это то, что они заслужили потом своим, и кровью. И твой дед тоже, и бабушка воевали. А вы теперь против них руки поднимаете. До ходи учасники акції підготували червоний стяг із написом «Безсмертний полк» та вінок із георгіївською стрічкою. Попереду колони вишукувались представники громадських організацій «Буський гард», «Сокіл», «Національний корпус» та інші. Саме між ними та учасниками акції виникали суперечки, які зупиняли правоохоронці. За півгодини колону сформували і почали рухатись. Попереду представники громадських організацій, далі кілька ліній правоохоронців, які оточили учасників акції. Закінчили ходу так само біля меморіалу героям ольшанцям, де співали пісні, викрикували гасла та поклали квіти. Фашизм не пройде! Фашизм не пройде! Фашизм не пройде! У акціях, за підрахунками поліції, взяли участь близько тисячі людей. У нас була хода афганців. Правоохоронні органи забезпечили охорону громадського порядку, спокій та законність. З деякими гражданами була проведена профілактична бесіда, були з'яті георгіївські стрічки, деяких громадян було доставлено до райвідділку. По завершенні ходи безсмертного полку біля Інгульського спуску представник громадської організації «Свобода» облив кефіром депутатів обласної ради Кравченка та Фроленка.
Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.